Місто із мінімальною кількістю реклами. У Луцьку продовжують позбуватися великогабаритних бордів, які псують естетичний вигляд вулиця, подекуди взагалі розміщені незаконно. 3 травня на засіданні виконавчого комітету Луцькради прийняли рішення знести ще понад 30 рекламних щитів. Всі ці конструкції мають вже, скажімо так, поважний вік, і всі вони на даний момент перебувають без дозвільної документації на своєму місці, тому що дозволи були не продовжені. Власникам пропонують самотужки забрати конструкції. На це дають близько тижня. Якщо ж вони не реагують, борди демонтують примусово. На початку минулого року у Луцьку було близько 450 габаритних щитів, тоді знесли 70. На думку міського голови Ігоря Поліщука, цей рік має бути рекордним по очищенню міста від реклами. От такі щити величезні, ну це минуле вже. Воно сьогодні виглядає непривабливо, воно сьогодні вже не працює, не привертає увагу людей, сприймається просто як інформаційний шум. Наша мета є значне скорочення. Ми вважаємо, що 60-70 рекламних засобів на все наше місто є більш ніж достатньо. Перевагу надаватимуть багатостороннім щитам та LED-екранам меншого розміру, які зможуть одночасно демонструвати кілька рекламних сюжетів. Як приклад, міський голова наводить проспект Соборності, де минулоріч забрали 90% рекламних бордів. Почав проспект Соборності бути схожим на проспект, а не на проспект реклами. Найближчим часом планують очистити вулиці Гордіюк та Конякіна, які також навантажені великогабаритними щитами. Подекуди вони стоять там вже з десяток років, як оця реклама Партії регіонів. Марія Вавренюк, Василь Марищук, 12 канал.